Віталій Козловський, паранормальних та ціла компанія українських зірок затусувалися коло басейну на пляжній вечірці. Сталося це минулої суботи на одному із пляжів столичного гідропарку. Заключна вечірка щорічного фестивалю гарного настрою від LuxFM на цілий день зібрала людей на пляжі та поблизу басейну. Саме там і розважалися зірочки, підзаробивши заразом трохи грошенят. Пляжний бум від LuxFM – це вже ціла подія для всього українського народу, а не тільки для слухачів LuxFM. Тому що ця традиція була заложена вже давним-давно. З кожного року вона все набирала обертів, набирала. У нас все більше і більше зірок з'являлося. Ось, і це вже в такий справжній якийсь, напевно, перетворюється марафон, чи то фестиваль, можна навіть сказати, да? Діджеї радіостанції Василіса та Слава Дьомін протягом дня розважали людей. А на вечірній сцені виступили гурти «Ділема», «Гарячий шоколад» та спеціальний гість Тіна Кароль, яка підготувала на вечірку спеціальне вбрання. Я считаю, что сегодня вроде хороший был концерт, хоть и публика была утомлена ожиданием. Я вообще редко посещаю дискотеки ввиду голосового режима, и для меня слишком много музыки. Я бы так сказала, в таких случаях я говорю too much.